І на продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Наші гості сьогодні – Юрко Космина, поет-сатирик, сценарист сатиричних проєктів, та Андрій Гончарук, засновник видавництва «Люта справа». Доброго вечора нашим гостям. Доброго вечора. Тобто у Дніпрі ви презентували книжку. Так. Цікава назва – «Котлети із ведмедя». Цитата із подій на Фейсбук взяли. Збірка політичної сатири, у якій дісталося всім політикам та медійним персонам, які того заслужили. Ну, я не можу не спитати, хто попав під гарячу руку, хто заслугував, на вашу думку. Ну, безумовно, тут практично всі політики вищого ешелону, починаючи із чинного президента, і, звичайно, ще і попереднього, і теж багатьох. І оскільки книжка охоплює 5 років, із 14-го року, якраз після Майдану, починаючи із анексії Криму, перший вірш як саме про це, і завершується вона літом минулого року виборами до Верховної Ради. Тобто, дійсно, там дісталося всім, і не лише політикам, а навіть Іво Бобулу. Навіть Іво Бобулу. Він же там десь там... Медійна персона. Медійна персона, десь там кандидат у нього. Ходячий мем. А ходячі меми ви самі також народжуєте? Ну, насправді меми я сам не народжую, вони спочатку з'являються. Хто автор, започасти, хто автор ходячих мемів? Реальність наша. Меми творить реальність, а вже те, як люди на це реагують, це вже обробка мемів. Ну, тобто це випадково. Випадково щось стається, а потім так співпадає знову випадково, що це підхоплюють там кілька якщо людей. Сталося, якщо щось сталося настільки яскраве, то, звичайно, що воно стає мемом. Угу. І потрапляє в цю книжку. Ще була така думка, що цей підручник з найновітнішої історії України, так? Так. Конкретно про які події мова? Ну, власне, як я вже казав, тут події за 5 років. Ну, з 14-го звичайно... там Майдан, що там? Ні, чи Майдан, це вже після Майдану, що починається воно із анексії Криму, далі там і про візитку Яроша, і про Меркель, і про футбольний клуб «Шахтар», який поневірявся там то Львів, то Харків. І там Шуфрич. Наприклад, от «Котлети з ведмедя» назва, це присвячено такій події, коли Софія Ротару поїхала, нібито за свідченнями російської преси, у гастролі по Сибіру і в Красноярську отруїлася котлетами з ведмежатини. Таке, ну, така була десь у ЗМІ, так, інформація так, реальна. Так, була така інформація. Такі от події, вони, якщо вони надихають на розвиток теми, то вони цілком можуть перетворитися на такі вірші. Угу. Досить провокативні такі теми, так? Провокуєте. Ну, звичайно, це мають бути теми, які можна дуже яскраво висміяти, можна розвинути тему. Не просто так написав один кілька рядків і все, а так, щоб можна було створити поему, витворити окремий світ, який живе за своїми законами. А ну, це політична сатира, чи так, як це називається? Так, це здебільшого політична саме сатира. Тому що я сам по собі політичний журналіст, багато років, із 99-го року я працюю в цій сфері. І, звичайно, що коли я почав писати вірші, оскільки я і так тяжів до сатири, то це вийшли політично-сатиричні вірші. Можете визначити сьогоднішнє визначення, що таке політична сатира сьогодні? Чи воно вічне для всіх часів? Ну, політична сатира – це те, що... всім смішно, а владі не подобається. Якщо ага. так, в двох словах. Ну, це болісна терапія. Має бути пов'язано зі сміхом, але ж не всім може бути смішно. Я не тільки про тих, кого ви сміють. Я стараюся, наприклад, щоб я можу прочитати, мені не смішно. А, вам бути. Не смішно? Я не знаю, я не читала ще вашої книги. Я кажу, може так, будь юмор всіх різний. Ну, так? Безумовно, не все всім заходить. Так. А скажімо, чому тоді... якщо я читаю вірші про Іво Бобула дітям в школі, то вони вже не знають, хто такий Іво Бобул. А може не треба читати її? Ну, може, хай воно йде там в історію і не треба його там... Ну, воно ж не таке там визначне для історії України. Чи ні? Ну, так і визначається популярність мемів. І категорії населення визначаються, де що популярне. Зате дітям подобається щось на якісь там еротичні теми. А ось дивіться, виходить так, що ваше видання береться за провокативні теми, так?
Видавництво? Чому так, видавництво. Чому вам цікаво це? Ну, на жаль, або на щастя, ну це один із способів, ефективних способів просування такого бізнесу невдячного, як видання книжок української сучасної літератури, а буває, так би мовити, що це і альтернативна така література незвична, нонконформістська, яка йде поза межами загальноприйнятими і виходить за рамки, або і іноді навіть потім з часом формує нові рамки, і тут стає мейнстрімом. Тобто це дуже такий цікавий процес, за цим цікаво спостерігати. І дуже цікаво набираєшся досвіду, потім з часом можна його вже і передавати комусь. Мені все хочеться почути, це моя така думка. Мені здається, що інколи події настільки трагічні, що без сміху, без якогось юмору їх не можна пережити. І тому це як вимушена така форма, аби пережити трагізм, там якесь нещастя, я не знаю, абсурд, який відбувається. Ну, я намагаюся все-таки про зовсім трагічні речі не писати, тому що сміх має бути все-таки більш розслаблений у моїй творчості. Тому у вас... я підшукую якраз такі речі, від яких людина посміхнеться і у неї покращиться настрій, а не погіршиться. Тоді, зараз у вас тур, ви вже були в інших містах, так? Були? Так, де були? В Харкові. В Харкові були. Харкові. Як реагують люди на ваші твори взагалі? Ви ж писали і не тільки цю книгу, ви автор відомих текстів для телепередач відомих також? Так, для так, Щура, так. Кажуть, ви пишете. Так, я є одним із авторів із авторської групи Майкла Щура. Крім того, я був автором сценарію і резидентом ЧБ-шоу на каналі Еспресо. І зараз у мене ще є такий влог Ньюспалм. Це, ну, як Щур, тільки про медіа. Це видає Детектор Медіа. Можете знайти в Ютубі Ньюспалм. Це має бути весело. Це ви? Це я. Тож, як реагують люди на вашу книгу, на ваші твори? Чули? Сміються. Спілкувалися? Усі сміються? Сміються. Тобто приймають. Ну, може, я скажу, да? Юрко так. Просто скромний, так. І він про себе не, не можна автора да, питати. Не може не робити, а я спостерігаю на це. І мені скромним не можна бути, тому що я видавець, і я мушу продавати книжки. Тоді тут до вас так, пряме питання. Я дивлюся на реакцію людей, і, в принципі, я вам відразу відповім на попереднє ваше запитання, що смішно, а що ні. Коли ми приїхали в Харків, Юрка вже знали. І люди, звісно, сміялися. І при чому сміялися? Гумористичний сміх трохи переходив навіть в істеричний. І я вважаю, що це класно. Люди відпочивали і душею. І після цього знову, звісно, що всі вертаються до своїх якихось щоденних клопотів. А ми їдемо далі. Ми, може, і не справді не схожі на Шапіто, але ваганти. Да, нам приємно від того, що комусь ще приємно від того, що ми приїжджаємо. А окрім Дніпра, які ще плани у вас? Ну, планів завтра, дуже багато. Завтра Запоріжжя, наступного тобто, тижня вся Західна Україна. Франківськ, Львів та Тернопіль. Ще не бачили різницю між Західною і Східною Україною, сприйнятті також юмору. Там сприйняття здебільшого те саме. Мені здається, воно має бути різним. Чомусь мені особливої різниці я не помічав, тому що все-таки люди, які цікавляться сучасною поезією, сатирою і політикою, вони здебільшого складають так єдину спільноту по всій Україні. Ну, останнім часом навіть була дискусія, що можна українською мовою там показувати, пам'ятаєте, да, про серіали, які російською мовою чи українською, тобто юмор українською – це смішно і заходить людям, а якісь там серйозні справи, вони мають бути там російською, може. Погоджуєтесь з таким? Я чую про різницю. Церковно-слов'янською ще, давайте. Ну. Це було б тоді дуже серйозно. Ні, це абсолютно, ну, я не знаю, як в 21-му сторіччі взагалі можна про це говорити. І абсолютно розвинені мови є і російська, і українська, і албанська. Албанці ж теж не кажуть, що давайте на грецькій, може, драми будемо дивитися, це буде драматичніше.
Ні, це стереотипи, до яких просто звик глядач. Глядач для нас може і не настільки розбещений тим, що можна там вибирати. Йому доводиться обирати те, що йому дають. І в основному весь час до цього давали драми російською мовою. І стереотип складається саме такий, що, можливо, про гори якесь, а про якийсь пафос краще слухати російською. Це абсолютно не так, це неправда. Можна будь-якою мовою говорити будь-що. У нас є всесвітньо відомі автори українські, які пишуть і в цій сфері, і в цьому жанрі, і в різні часи це робили. І я можу навіть сказати, що в певний час, можливо, ми і задавали тон, і в Російській імперії також, назначено, знаємо Гоголя, який нібито писав російською, але так. Якщо троєчник-філолог навіть відкриє російськомовну книжку Гоголя, він зрозуміє, що він писав українською, просто підставляв російські слова. Писав, то він по-українськи фактично. Так. Ми вчора з Полежакою, це ще один наш смішний автор, сиділи, шикарний, ми його любимо. Вчора сиділи і розмовляли на цю тему, і ми справді дійшли до висновку, що ну, це звичайна розмова була. Ясно, що це давно вже все доведено, і ми просто між собою про це, так знаєте, згадали. Справді, ну, Гоголь справді писав по-українськи, він писав просто, виставляв туди в речення, і ці речення, побудову речення він робив абсолютно українською. Там просто були російські слова. І тому нібито здається, Боже, яка форма у нього, яка дуже цікава російська мова. Це просто переінакшено українська. От і все. А чи є для вас таке розуміння, як якість юмору? Він може бути якісним, може бути, ну, ви сказали там, звісно, той, що заходить, а заходить, ну, я вам скажу, якість. Я як спеціаліст, заходить все. Я як спеціаліст з нонконформізму, тобто не того, що загально вживане. Я вважаю, що це ну, якість можна визначати кількістю придбаних книжок. Тобто, якщо їх купляють там по 50 тисяч накладу, я впевнений, що це якісна книжка. Ну, якщо це стосується саме, знаєте, якихось конкретних моментів, є, звісно, там шедеври, які просто продаються так, хоча у нас в Україні немає таких накладів. З одного боку, ми там майже 50, це скільки там, на 40 мільйонів населення, а книжки продаються тисячними накладами. Це ну, не секретні для кого. А для вас, як для автора, це одне те саме писати, наприклад, для телебачення, писати книгу, я не знаю, можливо, писати сценарій для кіно. Ну, це також там десь близько до телебачення. Це один і той же вид юмору може бути, чи різне? Ні, звичайно, тут різні дещо підходи. Ну, хоча, якщо писати для, щось для кіна, то ти маєш все-таки орієнтуватися на більш загальновідомі речі. Тут немає можливості, як, наприклад, у тій книжці, чому вона називається «Підручником з найновітнішої історії». Тому що у кожному тексті є посилання, згадки, цитати на якісь такі меми, які... Та можна побачити, ще, де такі, там, да, де казали, там, що Софія Ротару там з'їла. Там, так, власне, і це ще доволі швидко забувається. Деякі речі вони навіть взагалі проходили доволі непоміченими для широкого загалу. А потім тому, так, як говорять російською, осадочек остався, і тому а все для інше того, забулось. І для того, щоб нащадки, яким трапить до рук ця книга, могли зрозуміти, про що йдеться, то це підручників із найновітнішої історії, тим паче мемів, не існує, то ця книжка просто мусила сама стати таким підручником. У вас там дуже цікава ілюстрація. Я думаю, що побачили вже глядачі. А я розумію, це також там має бути смішно для підручника. Звідкиля така ілюстрація, чи я ідея? Ну, це питання до видавця. Пане. До видавця. Просто це, так би мовити, відповідь української еліти нашим українським посполитим. Щоб вони не просили, все одно вони отримують. І ну, це віками, роками, і не тільки в українців. Тому я вирішив, що треба брати таку дуже гарну ілюстрацію Дмитра Кривоноса, сучасного українського художника. І, в принципі, багато що людина може собі уявити. Це, мені здається, це красива метафора. Це шарж на сучасну українську політику.
Ну і на завершення, мені дуже цікаво розмову мати з вами, але маю завершувати, де її можна придбати. Хоче прочитати людина, вона має піти куди? До магазину купити, звісно, або там виграти в інтернеті, або підписатися, там купити електронну книжку. Як зараз це по-різному відбувається? Як ті, хто цікавляться, в принципі, в основному знають, але ті, хто не знають, я розкажу. Можна прийти в книгарні. Майже в усіх книгарнях наші книжки продаються. В основному для нас це форпост української книжки. Це книгарня є. Угу. Там є фактично все, що видається в Україні українською мовою. Також в інтернеті, на сайті, просто зараз це дуже легко загуглити. Сайт Лютосправа.ua. Да. Сайт який ще раз? Лютосправа.com. Ну що, нехай розгрібають вашу книгу, нехай сміються та люди, розгрібають. Отримають позитивні емоції. Це добре. Дякую вам за візит, маємо завершувати. Ну, приємно вас бачити у Дніпрі. Ще раз подякую нашим гостям за розмову. Глядачам нагадаю, у нашій студії були Юрко Космина, поет-сатирик, сценарист сатиричних проєктів, та Андрій Гончарук, засновник видавництва «Люта справа». Я з вами прощаюся, до зустрічі, всього найкращого. Залишайтеся.